Четвер, 6 червня. На НІСТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку стисло про головне. Від сесії до сесії. Внутрішні проблеми сім'ї рішає сім'я. Депутати міської ради висловилися на підтримку вихованців та педагогів ДЮСШ номер 1, які тренуються у Палаці спорту «Трудові резерви», та виступили за передачу спортивного об'єкту «Комунальну власність міста». Збереження навколишнього середовища через рух. Кожен день я бачу огромне кількість мусора. Миколаївський ентузіаст Сергій Ванінков під час пробіжки збирає сміття та хизується своїми досягненнями в соцмережах. У такий спосіб чоловік зберігає природу та поширює плогінг. Та сільські таланти на сцені. Як завжди, було що подивитися, чому порадіти. У Миколаєві нагородили переможців 5-го ювілейного фестивалю сільської молоді «Золотий паросток». Гала-концерт влаштували на сцені російського драмтеатру. Добу без води на Миколаївводоканалі нагадують про відключення водопостачання вже цієї ночі з опівночі. Містян закликають поставитися до ситуації з розумінням, заздалегідь підготуватися та зробити запаси. Необхідність відключити воду всьому місту пояснюють масштабними ремонтними роботами на основному колекторі, що веде до галіцинівських очисних споруд. За останній час тут тричі ставалися пориви. Заміри показали, що стінки колектору настільки потоншали, що загрожують будь-якої миті посипатися та зупинити всю міську систему водовідведення. На жаль, мережі, які знаходяться під землею, вони знаходяться в поганому стані, тому їх там, де це можливо, ми замінюємо, там, де це критично, ми також їх замінюємо. І це, звичайно, буде викликати, ну, скажімо так, незручності для миколаївців, в тому числі там, і по переміщенню, і по тому, що вони не зможуть користуватися водою. Ще раз хочу сказати, що це лише один день, і це необхідна міра. Товщина металу труби приблизно 2-3 мм. Для напірного колектору діаметром 1400 мм – це дуже низька товщина, дуже мала товщина. Тому прийнято рішення замінити близько 30 метрів колектору, але відповідно треба відключити воду в місті для того, щоб цей колектор був сухий і ми могли працювати. Відключення буде проходити з 0 годин 7 числа до 18 години теж 7 числа. Просимо ставитися з розумінням до цього питання. Нарешті дочекалися. На Миколаївському залізничному вокзалі відремонтували громадську вбиральню. Нагадаємо, на необхідності ремонту туалету міністр інфраструктури Володимир Омелян наполягав ще у травні 2018 року, коли особисто проінспектував вбиральню. Наступна міністерська перевірка відбулася у березні 2019-го. Втім, і тоді на вокзалі нічого не змінилося. І лише тиждень тому, за інформацією інтернет-видання «Преступності нет», туалет нарешті оновили. Там повністю замінено кахель на стінах та підлозі, встановлена нова сантехніка, а в кранах навіть тече гаряча вода. Внутрішні проблеми родини вирішує родина. Депутати міської ради висловилися на підтримку вихованців та педагогів ДЮСШ номер 1, які тренуються у Палаці спорту «Трудові резерви», та виступили за передачу спортивного об'єкту у комунальну власність міста. На базі спорткомплексу в 6 різних секціях наразі займається понад 600 дітей. Саме тут свій шлях починали десятки видатних спортсменів. Та чи вийдуть з цих стін майбутні чемпіони – під питанням. Батьки, педагоги та діти заполонили сесійну залу міськради, переживають, що їх виселять через те, що трудові резерви передають могилянці. Відтак закликали депутатів втрутитися та не дати обірвати славетний шлях спортшколи. Ну, нам би хотілося сказати и попросить вас вот, от родительского комитета, от детей спортсменов, чтобы сберечь этот зал. Этот праздник будет для города, как изначально, когда он построился. Но если мы передадим, это будет горе для города. Это, ну, знаете, преступление. Між тим з'ясувалося, що депутати розділяють думку спортсменів і взагалі давно вже обговорюють можливість прийняти палац спорту в комунальну власність міста. Як голова комісії ЖКХ, ЖКХ майно благоустрій, можу сказати, що цей питання у нас на комісії обговорювався ще в прошлом году. І ми, як депутатський корпус, розглядали положительне рішення, щоб прийняти трудові резерви в власність міста.
Я подтверждаю, что всеми депутатскими комиссиями, депутатами была обозначена позиция принять трудовые резервы, построить новый бассейн и вот эти залы отремонтировать и так далее. Опозиціонери зі свого боку запропонували не лише проголосувати за прийняття трудових резервів в комунальну власність, а й відправити чиновників до столиці відстоювати позицію громади. Звичайно, що ми можемо послати туди хоч усіх депутатів разом взятих з усіма чиновниками. Чи дасть це результат, невідомо, бо це не залежить рішення ані від чиновників Миколаївської міської ради, ані від депутатів, ані від міського голови. І навіть, як це не було прискорбно чути, від Миколаївської всієї громади. Втім, зробити, що залежить від депутатського корпусу, депутати зробили. Рішення підтримали одностайно. Міський голова підкреслив, аби така згуртованість спостерігалась частіше, подібних випадків би не було. Іноді посієш вітер, збереш бурю. А вітер ми посіяли тоді, коли не передали недобудову на третій Слобідській національному університету, Чорноморському національному університету. Насправді, якщо б вони займалися цим недобудовою, то питань щодо цього об'єкту або будь-яких інших в них не було. Бо кошти б направлялись лише на цей об'єкт і займались би вони, створювали університетську клініку, навчання, басейн і таке інше саме на цьому об'єкті. Користуючись нагодою, Олександр Сінкевич запропонував заразом підтримати і інший проєкт – передачу Могилянці недобудови на третій Слобідській під будівництво університетської клініки. Та вже на цьому питанні думки розділилися. Підтримую двома руками, тому що місту потрібні і спортсмени, і медики, які потім лечать і дітей, і спортсменів, і їх дітей знову. Тому це звіння одної цепі. Наша фракція підтримує вас в вашей инициативе и поддерживает передачу этого недостроя университету, чтобы они наконец-то его привели в порядок и этот объект стал приносить пользу городу. То, что вы сейчас предлагаете, вы хотите разменяться баш на баш. Ми не будемо підтримувати сьогодні цей проект. Спасибо большое. Без опозиціонерів, котрі всією фракцією проігнорували голосування, рішення не набрало необхідної кількості голосів. Тож перейшли до власне порядку денного. Спільним рішенням доповнили його, довівши кількість земельних питань до 7,5 сотень. Щоправда, проголосувати більшість з них так і не проголосували. Після обіду в залі кворуму не стало і сесію було вирішено продовжити наступного тижня. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Про успіхи та досягнення вже прийдешнього навчального року 5 червня говорили в Миколаївській школі номер 31. На звітне зібрання запросили і друзів навчального закладу, завдяки яким практично за рік школа перетворилася на сучасний освітній осередок. В 31-й школі сьогодні є практично все, аби учні отримували якісні знання та розвивалися як особистості. Вже давно жоден урок тут не проходить без використання інтернету. У дітей виникає бажання вчитися самим, добувати свої знання. А, відповідно, у вчителів стало однією з головних задач – забезпечити якість навчання, що є составляючою престижу нашої школи. Заняття з учнями все частіше виходять за рамки шкільного класу. Так, наприклад, вчителі англійської розгортають для дітей мовні табори. Я вважаю, що такі подорожі, такі мовні табори, вони, звичайно, змінюють погляд дітей до англійської мови, змінюють їхнє ставлення, вони більше вмотивовані, в них більше розвинені всі навички та вміння, які вони не могли розвинути в школі за цих 45 хвилин одного уроку. Минулорічні досягнення учнів та педагогічного колективу, каже директор школи, були б неможливими без підтримки друзів. Завдяки співпраці з народним депутатом Борисом Козирем, навчальний заклад лише за рік повністю осучаснив матеріально-технічну базу. За цей рік до нас прийшли проєктори, ноутбуки. У нас тепер є лінгафонний кабінет для вивчення англійської мови. Є дві інтерактивні дошки в кабінеті фізики, в кабінеті хімії. Борис Козир успіхами школи просто вражений. Каже, освітянами 31-ї можуть пишатися не тільки в Заводському районі, але й в усьому місті. 31-ї школа в цьому році стала таким монолітом. То, що тут проходить революція, це мало сказати. Ви настільки круті, що ви навіть собі представити не можете. То, що ми допомагаємо, ми робимо то мало, що ми можемо собі дозволити. То, що нам дозволяють ресурси. Але фундамент – це ви.
І я вам очень-очень благодарен. І так держать. Парламентар обіцяє усіляко підтримувати навчальний заклад і надалі, зокрема, посприяти у встановленні спортивного майданчика, заміни старої електропроводки та капітальному ремонті другого та третього поверхів. Треба закінчити, вибрати представника і рухатись далі. І ну я так сподіваюся, що я буду депутатом, якщо ви мене підтримуєте, і ми будемо йти далі. Дуже важко в наш час знайти людину, яка буде підтримувати освіту. І ми надзвичайно вдячні Борису Юрійовичу за те, що він розуміє наші потреби, що він нас чує і завжди нас підтримує. І тому, звичайно, що чого шукати чогось іншого кращого, якщо вже ці стосунки, зв'язки налагоджені. І ми бачимо, що він зацікавлений і що він це робить щиро від серця. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Третій рік поспіль працівники Первомайського органу реєстрації актів цивільного стану втілюють в життя проект «Я маю право». Цьогоріч він стартував з 1 червня у найголовнішому будинку життя – пологовому центрі. Батьки новонароджених немовлят отримали свідоцтво про народження одразу після пологів. У Первомайському пологовому будинку за один день народилося відразу шестеро немовлят – п'ятеро дівчаток та один хлопчик. Артеменко Артем, батько новонародженої Даринки, дуже хвилюється. Готується до першого побачення зі своєю донечкою. Дружина йому подарувала сюрприз прямо на День захисту дитини. Щодо акції відразу й не повірив, що таке можливо. Дуже велико зараз радий, у мене родилася доця і дуже вам велике дякую за цей проєкт, що можна отримати вже в роддомі. Свідоцтво про народження. Тривалий час на дитинку очікували подружжя Тариці. Нарешті мають Ангелінку. Тата Сергій уже нянчиться, тож часу для оформлення документів немає. Ми в подружжі вже 3 роки. І з самого першого дня подружжя ми вже хотіли мати дітей. І на превеликий жаль, у нас не з першого разу це вдалося. І от цей ангелочок нас врятував. Мама новонародженої Діанки Коваленко теж вдячна працівникам РАЦСу за таку можливість. Це ж бо економія часу та й певний комфорт. Дуже комфортно, не треба їздити, економія часу, тому велике спасибо. Радіють народженню малюків і працівники органів юстиції, бо ж поява дітей є свідченням розвитку суспільства. Щодо проєкту «Я маю право», вважають його гарним підспір'ям для молодих батьків, у яких за клопотами не завжди вистачає часу на реєстрацію документів. Сьогодні ми вітаємо з народженням і батьків, і дітей. Впроваджуємо в дію пілотний проєкт «Я маю право». Для нас це визначна подія. Так як діти народжуються, це говорить про те, що наше місто зростає. В травні та перші дні червня у Первомайську зареєстровано 60 немовлят. Свої перші документи останні 10 отримали у головному будинку народження життя. Проєкт, кажуть фахівчині, довго тривалий. Тож молоді сім'ї можуть в такий відповідальний момент свого життя покластися на органи юстиції. Понад 200 номерів та майже 1300 учасників. У Миколаєві завершився щорічний фестиваль талановитої сільської молоді «Золотий паросток». Цього року він ювілейний. І сьогодні на сцені російського драмтеатру вітали переможців. Тут пройшов грандіозний гала-концерт. Перед початком гала-концерту на літньому майданчику російського драмтеатру велелюдно. Тут йдуть останні приготування. Хтось одягає вбрання, хтось репетирує. Діти приїхали з Вітовщини, аби показати свої таланти. Ініціатором проведення фестивалю є депутат обласної ради, директор товариства «Золотий колос» Надія Іванова. Розповідає, основне завдання – сприяти розвитку культури на селі. Хотілося, щоб всі могли почути якісь зауваження, щоб могли використовувати в подальшій роботі. А взагалі, то кажу, що я дуже люблю нашу молодь, наших дітей. І це те, ради чого ми, дорослі, маємо і живемо. Відкрили гала-концерт номером «Україна, ми твоє майбутнє». Його виконали учасники хореографічного колективу «Струмочок» полігонівської ЗОШ. А от один з наймолодших лауреатів фестивалю – Веніамін Дюмін. Хлопчик, попри проблеми з мікрофоном, не розгубився та продовжував співати. Його глядачі зустріли оплесками. Може так, а може ні, ви ж повірите мені, ви ж повірите, що я артист.
Сільські таланти протягом місяця змагалися у хореографії, вокалі, виконанні на музичних інструментах, театральному мистецтві та читанні авторських віршів. Компетентне журі обирали найдостойніших. Серед лауреатів і ансамбль спортивного танцю «Мажор» Українківського будинку культури. Колективу лише 3 роки, проте почувають на сцені досить професійно. Наступного року фестиваль «Золотий парасток» продовжиться. Вже в 6-те він збиратиме талановиту сільську молодь під одним дахом. Організатори ж обіцяють видовищне шоу та сюрпризи від учасників. Вони з кожним роком зростають творчо, зростають фізично. Вони змінюють репертуар, змінюють методи роботи. І скажу вам, що як завжди було що подивитися, чому порадіти. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Поєднати 2 корисні справи одночасно реально. Тренд під назвою «плогінг», що зародився в Швеції 3 роки тому, стрімко шириться світом. Ентузіасти під час пробіжки збирають сміття та хизуються своїми досягненнями в соцмережах. Українці поки що не настільки активні, а от в Миколаєві вже є ті, хто також піклується про навколишнє середовище. Один з них – Сергій Ванінков. О 6-й годині ранку можна займатися різним. Хтось у цій порі ще ніжиться в ліжку та бачить кольорові сни. Дехто вже прямує на роботу. А ті, для кого це найпродуктивніший час, аби побути такими непомітними для інших міськими героями та, озброївшись рукавичками і сміттєвими пакетами, перебрати те, що спричинила людська недбалість. Ми зустрілися з нашим героєм на вході до парку «Перемога», адже зазвичай найбільше сміття в зелених зонах. Сергій з дому до нашої стартової точки подолав 11 кілометрів. Встиг знайти зо 10 алюмінієвих банок на узбіччях та в траві. Поки що збирає лише такий вид сміття. І на це в нього є свої причини. Я знаходив банки, які були просто з'їдені корозією. Да, то есть они фактически начинают выделять оксиды алюминия в воздух, и мы всем этим дышим. У меня маленький ребенок, и я понимаю, насколько это вредно, насколько это опасно. Поэтому я решил, что нужно собирать алюминий, потому что это потенциально один из самых опасных видов мусора, который у нас есть. Аби поєднувати роль батька, роботу та плогінг, прокидається о 3-й ранку. Тоді вирушає на пошуки нових сміттєвих сувенірів, а вони знайдуться завжди. Чоловік нарікає, що такий стан речей через неналежну роботу комунальних служб та самих людей. Миколаїв дуже любить, та іноді йому доводиться червоніти за своє місто. Я дуже часто путешествую, і коли я на поїзді під'їжджаю до Миколаєва, я бачу гори мусора. І часто ко мені приїжджають гості з-за границі, і мені просто стидно, коли ми їдемо в Миколаїв, я їм розказую, який це великолепний, замечательний город, з великолепною історією, з великолепними людьми. А люди бачать гори мусора, і вони вже формують негативне мнення о Миколаєві. Заразом Сергій згадує, як почав займатися плогінгом. Декілька років тому він важив більше 100 кілограмів. Сім'я чекала на появу дитини. Тоді чоловік вирішив, що потрібно щось собі міняти, та й замислився ще й про майбутнє свого малюка. Почав бігати та збирати сміття. Проте гадки не мав про існування плогінгу, допоки знайомий не розповів про такий тренд та інших ентузіастів. Бачите дома? Так. Я живу там. Ага. И я бегу сюда, оттуда, по дороге. И каждый день я вижу огромное количество мусора. И я понял, что никому не надо его убирать. Никто не хочет его убирать. Всем и так комфортно, а мне некомфортно. И я решил что-то изменить. Я понял, что все, я не выгребу сам. Ну, хоч щось я зможу зробити. Раніше Сергій долав до 400 кілометрів на місяць, та відтепер з'явилося багато іншої роботи. Тож приділяє плогінгу 2-3 дні на тиждень. Біжить від 21 кілометра до максимум 36. Локації обирає без якої-небудь прив'язки. Коли ти їдеш на транспорті, ти це не замічаєш. Ти думаєш в своїх мислях. Коли ти біжиш і бачиш це все, бачиш на обочинах, бачиш на дорозі, на остановках, звісно, ти розумієш, що це дійсно дуже велика проблема. Я бегу в основном по центру, по центральным улицам, иногда заворачиваю в переулки, потому что я пытаюсь увидеть город со всех сторон и пытаюсь менять маршрут, если это возможно. Зібране сміття здає на переробку. В Миколаєві існує багато пунктів прийому алюмінієвих банок, битого скла та іншого сміття. Сам Сергій знає десь 10 таких. Там його вже впізнають та чекають, чим він їх здивує цього разу. Ви можете здати як одну банку,
2 банки, 3 банки. Вот также вы можете взять на килограммы их. Если не ошибаюсь, килограмм сейчас 15 или 17 гривен. Одна банка, в зависимости от того, большая или маленькая, там около 20 копеек она стоит. Это не ради денег. Мой ребенок не упадет на эту банку. О том, что он ни себе не поранится, ничего не разрежет, не травмируется. О том, что я не буду дышать этим. Для меня это главное. Кінцевою точкою нашої пробіжки стала Соборна площа. Та й там, неподалік міськради, для Сергія знайшлися декілька банок. Каже, аби таких здобутків стало менше, потрібно встановити більше урн, людей привчати до культури, а з боку влади замислитися, що на прикладі інших іноземних держав на смітті можна заробляти. Сам же підбиває підсумки зібраного. Та чи побільшало сміття в місті з минулої його пробіжки? В принципі, як звичайно, меньше мусора. Он мусор на тех же местах. Видать, люди, которые ходят и мусорят, они выбирают одни и те же самые маршруты. Нельзя сказать, что мусора стало больше или меньше. Как обычно, к сожалению. Мы с Сергеем пробегли майже 2 кілометри. За цей час назбирали 0,5 кілограма алюмінієвих банок з-під напоїв. Мій улов містився в ось таких 2 сміттєвих пакети. Тут переважно пляшки, упаковки з-під чипсів та сухариків та інше дрібне сміття. І це при тому, що нам не вистачило сил зібрати все сміття, що ми бачили. Тож, після такої короткої прогулянки можемо підсумувати, що робота для шанувальників плогінгу в Миколаєві знайдеться завжди. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні». І це були всі новини на цей час. Більше відео та інформації на нашому YouTube-каналі, а також у Фейсбуці. На все добре!